Олександре, ну не знаю, настрій, мабуть, не з найкращих. Вигравали так досить з комфортним рахунком, а в результаті ледь не втратили ту перемогу. Ну, щоправда, могли все ж таки в кінці дотиснути. Ну, гра була чудова, але сталося як сталося. Нічийний результат теж доволі позитивний результат. Значить, одне очко. Вважаєте позитивний? Ну, звичайно. Що... Ну, три м'ячі після... Три краще, звичайно, але одне теж заздалегідь нормально. Нормально. А які цілі команда ставить в цьому сезоні? Получити задоволення у цей складний, непростий час. Дякуючи силам ЗСУ, що ми можемо тут знаходитися і грати. Це саме головне задача для нашої команди в цьому році. Ну, з цим завданням ви точно впоралися. На сьогодні, так. Так, дякую. Дякую.